Евакуація українців з Афганістану не завершена. І ще щонайменше 159 наших співгромадян виявили бажання полишити країну, захоплену талібами. Про таке повідомив нині міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Дипломати займаються тепер організацією додаткових рейсів для наших співвітчизників. Водночас очільник дипвідомства запевнив, що прямої загрози для наших співгромадян в Афганістані принаймні поки що немає. Після захоплення влади ісламістським угрупуванням «Талібан» Україна встигла провести 6 евакуаційних рейсів і вивезти понад 6 сотень людей. Серед них не лише наші співгромадяни, а й представники інших країн, зокрема афганці, яким на батьківщині загрожувала смертельна небезпека. Ми працюємо через наші посольства в Таджикистані, Пакистані та Ірані, а також через посольства певних дружніх нам країн, які також мають зв'язки з талібами. Тут, в Україні, для того, щоб організувати чергові евакуаційні рейси громадян України, які звернулися до нас з проханням бути евакуйованими, не належать до груп ризику, для безпеки яких на даний час існують реальні гострі загрози.